вызвать и постучим. Попробуем, тут протокол я писал, пока вдруг. Але отримавши один припис, господарі ані рятувальникам, ані інспекторам муніципальної служби правопорядку вдруге двері не відчинили. А представники цих двох служб відправились у спільний рейд, направлений і на безпечне використання пічного опалення, і на нагадування про заборону спалювання опалого листя. І судячи з купок чи не під кожним парканом, проблема ще актуальна. В этом году, по сравнению с прошлым, случаев сжигания бытовых отходов, листьев, веток стало намного меньше. Потому что мы регулярно проводим рейды по улицам, людям выписываем, у кого кучи сложены, выписываем им предписание и разъясняем. Те, що спалювання листя влетить у добру копійчину, покровчани знають, як і про те, якої шкоди це завдає довкіллю. А з листям що робите? На компостна куча. Компостна. На добре випускаєте? Да, компост. Плутим за мусор і виставляємо. Тільки коли це вчора в четвер у нас день, що забирають мусор, тільки повиставила оце трошки тут. Не втрачає актуальності і ще одне питання – безпечності опалювальних приладів. Адже саме невміле їх використання і стало причиною десятків займань у приватних будинках. Напродовж всього опалювального сезону дбати про відсутність сажі в димоході. Муж дбає. Замазувати щілини, тріщини. Все робимо. Будь ласка, вам пам'ять. З початку року на території обслуговування 9 ДПРЗ зареєстровано більше 30 випадків пожеж в житловому секторі. Тому ця тема є актуальною. І щоб мешканці не забували про правила використання опалювальних приладів, рятувальники залишали господарям пам'ятки.